Доброго дня! Як завжди у цій порі пропонуємо до вашої уваги огляд найважливіших подій за останню добу. У студії Тетяна Філіпова. 450 поліцейських, акція протесту та посилений контроль. Сьогодні, у четвер, 29 березня, депутати Миколаївської обласної ради зібралися на чергову сесію. Таких заходів безпеки перед проведенням сесії обласної ради миколаївці ще не бачили. На посилення миколаївським правоохоронцям за клопотанням обласної ради приїхали поліцейські з Одеси та Херсону. Перед входом до будівлі облради вишукувався кордон правоохоронців. Всі, хто прийшов на засідання, мали пройти крізь цей кордон. Людей обшукували. На площі зібралися представники Національного корпусу свободи, Руху нових сил, Демальянсу, інші громадські активісти і просто городяни. Вони вимагають прийняття рішення про висловлення недовіри голові Миколаївської облдержадміністрації Олексію Савченку. Між ними і очільником обласної поліції виникли суперечки щодо можливості потрапити до сесійної зали. Якщо ми хочемо зайти як 50 чоловік в це адміністрацію, ми нарушимо якийсь закон? Ні. Але там, можливо, нема місць. Давайте зараз вийду. А де є регламентуючий документ, який забороняє? Частина активістів встигла прорватися до сесійної зали, аби їм надали слово. Сам голова облдержадміністрації Олексій Савченко на засідання не з'явився. Тому деякі депутати заявили, що через це розглядати питання про висловлення йому недовіри неможливо. І повернутися до цієї теми можна лише після того, як Олексій Савченко вийде з лікарняного, на якому він нібито знаходиться, і виступить зі звітом. Після суперечок без оголошення перерви голови фракції і керівництво обласної ради пішли радитись щодо того, чи виносити це питання на розгляд сьогоднішньої сесії. Варто відзначити, що в порядку денному сесії близько 50 питань. У тому числі депутати планують розглянути звіт про виконання бюджету області за минулий рік, а також перерозподілити понад 500 мільйонів гривень, левова частка яких – це субвенція з державного бюджету. Наразі стало відомо, що сесія закінчила свою роботу. Наш журналіст Олександр Гордієнко ще працює в сесійній залі. Телефоном ми спитали його, як все відбувалося і яке рішення прийняли депутати. Були обшуки, обшукували всіх і активістів, і журналістів. Журналістів запустили першими, активісти проривалися зі штовханиною. На порядок денний додали питання щодо проведення позачергової сесії, який буде розглядатися звіт Олексія Савченка, і ця сесія має відбутися в перших двох тижнях квітня. Більше інформації про те, як проходила сесія, в наших наступних випусках. І до подій на Сході. Там минулої доби бойовики російсько-окупаційних військ 54 рази обстрілювали позиції українських захисників, застосувавши при цьому озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Зокрема, на Донецькому напрямку із забороненої 122-мм артилерії противник вів вогонь по наших позиціях в Широкиному, а 120- та 82-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння бойової машини піхоти по укріпленнях поблизу Павлополя та Гнутового. Також 82-мм міномети ворог застосував поблизу Водяного та Пісків. З гранатометів різних систем обстріляні захисники Авдіївки, Новотроїцького, Опетного, Кам'янки, Широкиного, Талаківки та Пісків. Продовжуємо випуск. Спочатку стверджувала, що змусило життя, а тепер запевняє, що не хотіла. І це сталося випадково. Долю горе-матері, яка викинула свого 9-місячного сина з моста у крижану воду, вчора вирішували у Центральному районному суді. За злочин, що скоїла Ірвіна Шинкарук, прокуратура вимагала її арешту в СІЗО строком на 60 діб без права внесення застави. Сторона захисту ж наполягала на домашньому арешті. Вона відчула себе самотньою, вирішила поїхати на вулицю Соборну, щоб побачити людей, але це їй не допомогло. Вона відчувала себе нікому не нужною, самотньою, відчувала стан сильного душевного хвилювання. Навіть не допомогло і то, що вона випила скляну пляшку пива. Вона вирішила скінчити своє життя самогубством. І при цьому скинула дитину? По необережності. Сама підозрювана ж стверджувала, що була сильно п'яна та перебувала в глибокій депресії і хотіла покінчити життя. І викинула сина у річку нібито по необережності. Вона стала вистрілювати. Що саме?
уронила ребенка в речку. Пали здоровья. Я не хотела, я никогда в жизни этого не сделала. Суддя Галина Подігун, вислухавши обидві сторони та порадившись у нарадчій кімнаті, сказала своє рішення. Ухвалив клопотання задовільнити Шинкарук Ірині Юріївні 16 чи 86 року народження, обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 24 травня 2017 року включно. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Миколаївської області протягом 5 днів. Нагадаємо, 26 березня Ірина Шинкарук викинула свого 9-місячного хлопчика з Інгульського мосту у крижану воду. Рятувальники встигли витягнути дитину. Зараз хлопчик перебуває у лікарні в тяжкому стані. За його життя борються медики. Його ж мати тепер 2 місяці чекатиме суду у слідчому ізоляторі. Якщо її вину доведуть, жінка може залишитись за ґратами до кінця свого життя. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Новини культури. Шекспір у Миколаєві. В художньому російському драматичному театрі відбувся допрем'єрний показ романтичної комедії «12-та ніч». З миколаївськими акторами працювала харківська режисерка Ольга Тернова. Як вона адаптувала текст великого драматурга та які враження викликала вистава у миколаївських глядачів, знає Світлана Кльосова. Вхід на допрем'єрний показ вистави безкоштовний. Місця у залі майже повністю заповнені. І не дивно, зазначає директор театру Артем Свистун. Адже «12-та ніч» – романтична історія, яка розкриває вічні теми. Події, які відбуваються в цій виставі, актуальні кохання, присмак зрад, присмак подій, там, вирі, які відбуваються в цій виставі, романтична комедія. Бо ми вже багато комедій там, бутових, комедій, трагікомедій, але це романтична комедія, щоб прийти в театр, відпочити. Перша прем'єра шекспірівської «12-ї ночі» під керівництвом Ольги Тернової сталася ще у 2009 році. Режисерка впевнена, п'єси великого драматурга ніколи не втратять своєї актуальності. Шекспір – це хороша класика. Як... Шекспір – це хороша класика, як, скажімо, Чехов, Горін або Бомарше. Я думаю, він ніколи не застаріє, тому що в нього є своя філософія, абсолютно неповторна мова і чудова іронія. Ольга Тернова зауважує, п'єси Шекспіра великі за обсягом, тому режисер адаптувала текст під сучасні театральні норми та скоротила його. У Шекспіра була необхідність писати п'єси на певну кількість часу. Це була тоді норма, і він слідував їй. Зараз спектакль виходить в дуже різних форматах. Маємо право робити те, що для нас актуально. У цій п'єсі залишилася тільки динаміка і найсмачніші речі. Я прибрала всі можливі ленти і залишила ті штуки, в які цікаво гратися акторам, і те, що я хотіла, щоб прозвучало для глядача. Руч жінки не винесіть її такої могучої страсті, як моя. Ні. В жінському серці слишком мало місця. Воно любов не може витримати. 12 акторів у яскравих карнавальних костюмах, влучні жарти та вдало підібрані декорації. Глядачі з цікавістю спостерігали за дійством на сцені. Такого роду театральний матеріал, п'єса Шекспіра – це хороший привід відірватися від своїх звичних справ, від якихось своїх думок, відпочити, видихнути і добре посміятися. Гарно оформлена сцена, мені дуже сподобалися костюми, сподобалося інтер'єр, так би мовити. Бракує музики, ми вже тут з колегами сидимо, обговорюємо, хотілося б більше динаміки, більше музики. Прем'єра спектаклю відбудеться вже сьогодні о 19:00. Далі режисер Ольга Тернова повернеться до Харкова. Має вже 3 нових проекти. Світлана Кльосова, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому черговий випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини» закінчено. Наступну підбірку новин наші кореспонденти підготують вже на 17-ту годину. Побачимось в ефірі.